провісники перемоги. Ми віримо в ЗСУ та в наших військових, тому настрій, як я кажу, вже бадьорий, але напружений. Все працює, економіка працює, заводи працюють, працюють ресторани, малий, середній бізнес. І ми вже плануємо, може, навіть відмінити комендантську годину. Тому що заводам потрібно працювати в третю зміну, і щоб вони могли більше наповнювати бюджет, створювати робочі місця. Тому триматись, вірити в нашу перемогу, вірити в ЗСУ. І найголовніше – це допомагати ЗСУ. Кожний на своєму місці. Кожний на роботі, волонтерити, створювати додатковий продукт, працювати на економіку, працювати на Україну і зачекати нашу перемогу, а перемога, вона обов'язково буде. Для трибуналу. Це війна, це жахи. Ви бачили запахи, ви бачили тварин. Те, що ми бачимо, звичайно, ми прикладаємо максимально зусиль, щоб зробити евакуацію, вивезти максимально і ранених, і 200-х, і все. А забезпечити... Вони порушують всі домовленості, і Мінськ, і все. Вони стабільно кидають фосфорні бомби, вони випалюють, просто вижигають. Вони кидають реактивні системи залпового вогню «Буратіно», яким випалюють хати, дома, промисловість, все. Стоять повні екіпажі і знищують просто від посадки до села. Прилетіли, відпрацювали, улетіли. Прилетіли, кинули фосфорні бомби, позапалювали все. І відлетіли. Куски кирпичі горять, все горить. Зараз досить пішла жара, швидко дозрівають вже зернові культури, вони палять поля, горять поля, все в диму, все в жахітті такому. Ангели добра. Зараз їдемо в Мар'їнку, будемо пробувати звідти забрати ще місцевих мешканців. Морожено, поїхали. Та їсть, дружі, на морозу. Привіт! Поїхали на морозу. Женя. Привіт! Женя. Допомагаємо людям, гуманітарку, розвозимо там, може, кому посилку передати ще що. Ні, ну а як ми то вас кинемо чи що? То хліба привезуть, то. Стараємось фіксувати розбиті дома. Стараємось виявляти факти мародерства та... Мене ж ограбили, я була в Віталіка. Ограбили, залізли в дім, так прийшлося їхати. Все, Анечка, давай. Пока. Біжіть, ховайтесь, давайте. Спасибо вам. Бережіть себе. Культурний фронт. Все почалося з того, що після 24 лютого мережа просто переповнювалася зображеннями Тараса Шевченка або зображеннями пам'ятників Тарасу Шевченку, що з ними відбувалося в районах, де відбувались обстріли, або як їх намагалися захистити, як це відбувалося з Харківським пам'ятником чи пам'ятником Шевченку в Києві. І ми почали збирати ці зображення до фондової колекції. Їх було настільки багато, що в нас виникла ідея проекспонувати їх, поділитися. В цій виставці задіяно 20 плакатів, але художників трохи менше, тому що, ну, наприклад, Грєхова тут представлені 2 плакати. Культура – це надзвичайно важливо і це цінно. Це становить нашу пам'ять, щоб продовжувати залишатися тим, ким ми є, а не втратити свою ідентичність, ми повинні пам'ятати. А артефакти допомагають нам пам'ятати. Нас ніколи не здолати. Ой, у озі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну розвеселимо.